Величезний затор утворився сьогодні на вулиці Павлова. З-під коліс вантажівки, що рухалась віадуком, відскочила бетонна плита, яка з'єднує частину дорожнього покриття. Ніхто з людей не постраждав. Однак саме авто серйозно пошкодилось. Через пробоїни у паливному баку та вирваний карданний вал вантажівка не змогла самостійно зрушити з місця. Довелося викликати евакуатор.